Скажіть, будь ласка, от читачі зараз отримали газету в оновленому форматі. Культура життя оновила свій формат. І з чим це пов'язано, зміна обличчя газети? Взагалі, ми повинні, як друкований засіб масової інформації, йти в ногу з часом. От всі провідні світові ЗМІ, вони ледь не щороку якимось чином оновлюють свої обличчя, тобто вони змінюють розміщення публікацій, вони змінюють акценти на певних шпальтах, вони вносять якісь родзинки у свій зовнішній вигляд. Звичайно, ми знаємо такі поважні часописи, як New York Times, які вже не одне століття живуть і мають якби свій певний бренд, своє лого, ну от яке впізнаване, тобто яке асоціюється у більшої частини світу тільки з цим виданням. На жаль, таким ми похвастатися не можемо на сьогодні. Проте у цьому новому форматі, який ми зараз від 10-го номера цьогорічного запустили, ми до певної міри повернулися до наших традицій, до того лого, яке було у культурі і життя фактично з перших днів існування цієї газети. Звичайно, змінилися шрифти, змінилися колористика, змінилося наповнення газети інтелектуальне, проте до певної міри ми повернули читачам ту культуру і життя, яку вони пам'ятали з 90-х років минулого століття і пам'ятали її раніше, саме зовні. От що стосується наповнення внутрішнього, то воно також сильно змінилося, оскільки ми почали публікувати проблемні матеріали, ми почали дискусії друкувати, ми почали аналітику друкувати. Це теж пов'язане із зміною дизайну через те, що тепер ми маємо можливість друкувати матеріали більшого обсягу, не ужимаємо їх у формат того модулю, який у нас був минулого року. От є певні, так би мовити, нюанси, які дозволяють нашим читачам зараз об'єктивно стверджувати. Я щодня отримую дзвінки, отримую електронні повідомлення про те, що культура і життя дійсно відновилася і дійсно змінилися в кращу сторону. І мені це надзвичайно приємно як редакторові. Ну а можливо, це ще пов'язано із роздержавленням преси? Да, ну на початку цього року ми отримали офіційного листа від Міністерства культури України з повідомленням про те, що Мінкульт виходить зі складу засновників нашого видання. Окрім Мінкульту, засновниками культури і життя є профспілка працівників культури, а також редакція газети. От, передбачаючи такий розвиток подій, адже закон про роздержавлення вступив в силу ще минулого року, ми провели збори трудового колективу, на яких було вирішено, що редакція культури і життя буде ставати в перспективі суб'єктом господарювання, відповідно заробляти кошти на видання, шукати інших співзасновників, які зможуть з нами разом робити цю газету в майбутньому. Але я можу сказати, що у нас є запал, у нас є ідеї, і от дійсно зміна обличчя культури життя, вона дотично, але пов'язана із процесом роздержавлення, тому що ми шукаємо тієї форми, які будуть легше сприйматися наші матеріали, яка дозволить більше розкрити тему. І дійсно культура і життя сьогодні, як на такому етапі перебуває реорганізації, трансформації, як і змістовної, так і зовнішньої. І це, я вважаю, що допоможе нам, коли з 1 січня 2019 року ми вже перестанемо бути державною газетою, допоможе нам зберегти і читача, і примножити його, і маю надію, що навіть вийти до певної міри на самоокупність. Хоча ми всі знаємо, що культура в будь-якій країні це є дотаційна галузь. Якщо ми хочемо мати якісний культурний продукт, ми мусимо вкладати в нього кошти, і це є нормально. З'явилася інформація, що культура і життя передала свій архів електронній енциклопедії Вікіпедії. З чим це пов'язано і для чого це зроблено?
От, справа в тім, що ми минулого року, тобто наприкінці минулого року, провели маркетингове дослідження, щоб зрозуміти сегментацію наших читачів, тобто хто нас читає, хто цікавиться. І ми виявили одну дуже цікаву річ, що аудиторія інтернет-читачів, тих людей, які читають нас в інтернеті, зокрема на тому ж Фейсбуці, на сайті Issue.com, вона майже не перетинається із тією аудиторією, яка читає нас у паперовому вигляді. От. І тому ми, наша ключова задача, якби і в процесі роздержавлення, ну і взагалі як оновленої редакції газети «Культура і життя», наша ключова задача полягає в тому, щоб газета була впізнаваною, щоб її читали, її обговорювали, з нею дискутували. Це є головна річ. От. І я також, як редактор Вікіпедії із майже 10-літнім стажем, я прекрасно знаю можливості цієї вільної енциклопедії. 90% користувачів інтернету, якщо їм потрібна якась інформація, вони звертаються до Вікіпедії, щоб, і знаходять там відповіді на свої запитання. От. Окрім того, «Культура і життя», як не дивно, має дуже високий індекс цитованості на сторінках Вікіпедії. Тобто є майже 1000 сторінок, які посилаються наразі на «Культуру і життя» різних років, тому що газета, як ми знаємо, вона була заснована ще 7 жовтня 1923 року, відтоді змінила кілька назв. Під сучасною назвою «Культура і життя» вона випускається із 1965 року, і відповідно дуже-дуже багато відомих нині діячів української культури пройшли, так би мовити, через її шпальти. От. І так само і до сьогоднішнього дня дуже багато відомих людей з'являється на шпальтах нашої газети. От. І я вважаю, що в сучасному інформаційному світі не можна нехтувати таким ресурсом популяризаційним, як Вікіпедія. От. Тому, зваживши, тобто провівши цей маркетинговий аналіз, зваживши всі за і проти, провівши кілька нарад із керівництвом видавництва, ми вирішили передати наш архів на умови вільної ліцензії. Тобто відтепер всі бібліотеки України, які захочуть там дисконувати наші газети із радянського періоду, із перших років незалежності України, вони можуть це зробити і завантажити на Вікісховище, що допоможе волонтерам, редакторам Вікіпедії якісніше допрацювати багато із статей цієї енциклопедії. От, а ми з свого боку ті PDF-версії газети, які є у нас в редакційному архіві, а це газети із 2009 року починаючи, ми поступово так само викладемо до Вікісховища, що дозволить їх інтегрувати у цю енциклопедію. Окрім того, ми провели переговори із громадською організацією Вікімедія Україна, яка опікується Вікіпедією в Україні. І, в принципі, ми хочемо зробити ще один дуже цікавий проєкт за допомогою «Культури і життя» відродити українські вікіновини. Є такий дочірній ресурс Вікіпедії, який мав публікувати інформацію новинного характеру, зібрану за умовами ліцензії, на яку ми зараз перейшли, а саме ліцензія Creative Commons із зазначенням авторства. От, саме під такою ліцензією працюють і Вікіновини, тобто вони зможуть наші матеріали брати і публікувати на своєму ресурсі із обов'язковим зазначенням їх автора, тобто хто написав цю статтю, і джерела, звідки вона взята, а саме газети «Культура і життя». От, я вважаю, що для популяризації нашої газети, для майбутнього утвердження на ринку, це вкрай важливо.